Всім доброго дня. Сьогодні у нас 14 липня 2024 року. Ось перед нами дуже плодовитий врожайний сорт італіянської селекції. Це промисловий сорт під назвою Дофі Сандра. Я вже неодноразово знімав відеоогляди про цей сорт на великих деревах. А це хочу зняти, показати. Молоде дерево, посадка була в 2022 році. Оце отримав на цьому дереві перший сигнальний врожай. Гляньте, як воно заліплено плодами. Ось зараз підійду, покажу, як воно виглядає, це деревце. Ось, маленьке. Але перспективи дуже-дуже гарні. Самі плоди дуже такого солодкого смаку, соковиті. Саме краще, оце по диплоїдним сливам, зірвати їх трохи зеленцем, щоб вони не дозріли на дереві. Положити на дозарювання десь у темне приміщення або у підвал. І там вони можуть полежати 3-5-7 днів, і вони потім стають просто такі дуже соковиті, з них отак натискаєш, тече як з крану. І дуже смачні. Набагато краще, ніж з дерева. Краще робити дозарювання. Слива ця самоплідна. Кожен рік цей сорт дає гарний врожай. Плоди приблизно вагою 50, якщо дерево мале, і до 120 грамів можуть бути. Основна маса приблизно 90-80 грамів. Ну, якщо буде дуже заліплено, можуть бути і по 50. Треба проводити нормування. Плоди, коли визрівають такі темно-синього фіолетового кольору з гарним таким сильним пруїновим нальотом, ось отак виглядають. Сорт дуже достойний. Я вважаю, що він є один із самих смачних на цей період. Він входить, напевно, в десятку самих кращих сортів, які я куштував в своєму житті. Так що рекомендую. Кому треба живці для щеплення, є. Будемо реалізовувати з 20 липня по 20 серпня, це на літню кольоровку. І так само на зимове щеплення з 10 грудня по 10 лютого. Ну а зараз обірву, покладу їх на дозарювання, а потім продегустуємо. Так, сьогодні у нас 16 липня. Думаю, вже можна деякі плоди пробувати після дозарювання. Давайте зараз побачимо, яка вага. Оце ось самі великі плоди, які були. Якщо нормувати, якщо на гілки будуть там 3-4 плоди, вони будуть ось такого розміру. 162 грами. Якщо залишати, щоб на гілках було, наприклад, по 10-15 плодів, то буде розмір грамів, напевно, 70. Так, це 90. 105. 140. 133. Ну, бачите, в цілому плоди ось дуже товарні. Ось отакі. О, гарної якості. Вони дуже смачні. 103 грами. От загрузкою з великою буде ось приблизно 80-90 грамів. Ось. Якщо буде дуже багато. Але якщо нормувати, можна отримати доволі непоганий розмір. Так. Давайте зараз розріжемо таку, щоб вже це, напевно, більш м'якенька. Ано. Кісточка не відділяється, не можу розрізати. Коротше, ось така м'якоть. Ну, зараз ще одну. Дуже складно. Воно все тече. О, бачите, соковита, соку достатньо. Давайте ось таку велику розріжемо. Тут кісточка трохи розтріскалась. Нічого страшного, буває таке. Так, давайте зараз побачимо вміст цукру. Давайте ось з цієї попробуємо видавити.
Так. Так, тут показує, що 13. Давайте зараз ще з одного поду побачимо. Ой. Так, 15-14. Так, ну і пробуємо на смак. Солодка, з виразним присмаком сливи, алучі, такий виразний прям смак, капець. Солодка кислинка десь там під шкіркою трохи відчувається. А сама м'якоть, вона солодкого смаку. А ну цю попробувати. Якщо вона буде недозрівша, вона буде трохи терпкувата. Так, солодка ця слива, це для тих, хто полюбляє солодкі сорти. Ну, по соку, бо ті, що ще не дозарились, що я сок не міг видавити. Ану. Ну, такий. Не дуже прям соковита вона. Треба іще трохи полежати. Але на смак дуже смачна. Тут навіть відчувається трохи присмак, напевно, дині. Ось щось таке. Бо ось оцей плод взяв, що тільки що розрізав, він такий вже м'який, то прям динею так відчувається. Диня і слива, отакий мікс. Просто шикарний сорт. Кісточка ось, вона приросша, вона зовсім ніяк не відділяється, так що майте на увазі. А взагалі сорт дуже суперовий, як для раннього терміну дозрівання. Крупний, врожайний, смачний, солодкий. Що ще треба? Єжиці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.